Всім привіт. Так, у нас другий день собі є на форель. Накинаю зараз. Прогадав за чемпіонат. На жаль, взяв я друге місце. Не вийшло взяти перше, ну нічого. Так, одна золота пачка, тут же щось є. Так, у нас. Що у нас взагалі? Колесо. У нас колесо старе тут. Так, что тут стандартное сообщение на почту. Большого турнира у нас немає. То есть один был вчера только и все. На другий день він не меняется. Насчет специальной рыбы, вони там переборщили дуже сильно із требованиями. Надо було рыбу поймати на 6100, це даже свыше 12 звезд. То есть дуже високе требування поставили. Ну і, звісно ж, я його не сделав. Останню коробку я із собиті не забрав. У нас сьогодні це нова спеціальна риба. Якщо чесно, вже підзамучили вони своїми спеціальними рибами. Ну, нічого не поділаєш, прийдеться проходить. Зараз, я думаю. Охотники на форель. Давайте подивимося, що за цілі сьогодні у нас. Звісно ж, ці цілі я вже позакривав. Ну і зараз треба постаратися забрати це першу і другу ці коробки, щоб відкрити нову спеціальну рибу і продовжити саме прохождення. Ну а почнемо, мабуть, проходити це із рибацької битви. Я думаю і надіюсь, що риби там будуть оці, що у нас у собиті. Це просто золотая форель міфічна і золотая радужна форель легендарна. Якщо оці риби вони зараз будуть у рибацькій битві, це буде дуже-дуже хорошо. Заразом, так сказати, можна робити і собиті, і заразом проходить рибацьку битву. Буде дуже круто. Ну, а якщо ні, то значить ні. Ну, більше всього, як бачимо, навірно, да. Первый заброс и уже 4400. Если не ошибаюсь, это должно быть на 12. Ну, можу ошибаться. Да, дивиться, как четко. Все четверки. То есть выиграл джекпот. 4-4-4. Круто. Ну и сейчас у нас будет золотая форель. О, золотая форель, конечно, не дуже хорошо, то что это легендарная рыба. І як завжди на легендарну рибу прийдеться тратить дуже багато усилень. Ну, як знаємо, це не є хорошо у нашій грі. Мінусую я дуже сильно по усиленням удачі, так як удачі особо ніде не дають, і за цього удача улітає просто на раз-два. Так, 4900. Поки що поймаю, хай така буде. О, це да, оце хороша. Пану, що сонар у мене слабенький, 85%. Ну нічого. Все равно рибка на 12. І тим більше 5200 аж. Дуже-дуже хороша рибка. Думаю, зараз награди повинні більш-менш підсипати. Ну і зараз, мабуть, таки треба подивитися. Подивитися треба. Подивитися треба на цілі, які у собиті там. Які цілі на золотую форельку і які цілі в нас стоять на легендарку. Дуже цікаво, які ж там стоять. Я думаю, там 5300 на легендарку це точно стоїть. Так. Удочку дають. І приходить уже награда, кстати. Отлично. 250 іскопаємо оцих. 100 крючков, 100 лет, які вони мені не нужні. Ну, все равно. Хоча б щось. Лучше б прийшли б усилення удачі, ніж крючки. Ну, що є, то є. Ну, дивіться, сразу прям приходить, уже прилітає. Це передпоследня коробочка. Обратно немає удачі, тільки обичні усилення і удочки. Удочки, я думаю, по-любому буде четверка зараз. Да. Ну и легендарная рыбка.
Кто знает, если честно, куда брать, а тут все равно. Все равно любую можно брать. Без разницы. И приходить платиновая награда тут. Серебряная пачка тоже пришла. Тоже мусорные какие-то уточки. И алмазная награда приходит. Тут уже у нас специальная рыбка. На Флориду пришла. Ну, на Флориду, так на Флориду. Нехай валяется там. Все ж таке дело, я кажу. Так. Давайте, наверное, переместимся. И пару раз закину на цю рыбку. Бонус надо еще пошукать, попробовать будем. Так, у нас тут есть какая-то еще удочка, непонятно какая, конечно. Наверное, на какую-то специальную рыбу. Больше всего была удочка. И она тут у меня осталась. Так, семерка. Бажано бы сейчас пошукать бонус, ну, конечно, не знаю. Дорогое дуже удовольствие. Ладно, давайте попробуем пошукать бонус. Так и быть. Тут валяется бонус на золотой тигр. Так, с бонусом будет дуже трудно. Вчора еле-еле я його був найшов. Хоча мені той бонус він вообще не поміг. Я думав, якщо там цель впіймати на 12 зірок спеціально, то заберу послідно. Ну нітушки, вони там зробили, що 5800 виходить. 5800 вже 12. А цель 6000 треба впіймати. 100. Вот так вот. И в любом случае я не мог ничего сделать. Вот в чем проблема этой игры. С перебором они сделали цель там. И, конечно же, я ее не сделал. Как видим, нашел я маленький бонус такой. Бонус дуже-дуже слабенький. Ну нічого, дивимося. В принципі, можна, щоб не так уж... щоб не так уж прям... Це давайте, мабуть, зіграємо три поєдинка. І цим самим заберемо приманки. Тож... Сейчас буде дуже трудно впіймати якусь полімені так крупну рибу. Так. Ой, блін. Рибка дуже-дуже-дуже слаба. Не прокачана взагалі ця риба. Ну, сама Флорида, вона дуже пануме прокачана. Ця хоча б рибка тут... Четвертий уровень, і це вже хоч більш-менш щось. Ну, а ця не знаю, що тут, чи можна її прокачати. Так. Ну, четвертий можна зробити. Ну, і п'ятий уровень, це найбільше, що можна взагалі придумати для неї. Так, 700. Ну, 700. Да, слабо-слабо вообще. Ось показалось на 900 уже, ну. О, уже нормально. Удочка тоже слабенькая по перках, не прокачана. Так как на Флориде события проходят не часто, из-за того она не уж такая прям и хорошая. Ну, вроде бы победа. Соперник играл без усилений, так что более-менее, так сказать, мне повезло в этом.
поединку. Так. Сейчас также постараюсь забрать последнюю коробку у Собитії. На форель на Кенаї. Я думаю, там уже можно их по-любому забрать. Так, по самих кубках уже с перебором 2200. Бажано їх уже спускати, бо ну, немає в мене времени на це діло. Останній бонус у удочки 8% стоїть. Слабо. Жемчуг я потратив на ліцензію Pro, так що у мене 45 осталося. Не знаю, чи крутить, чи нехай лучше буде, то що вдруг... Завтра буде десь большой турнір і понадобиться даже той самий бонус на спеціальну рибу, і лучше, звісно, переберегти його. Так, соперник уже молодець, 2000, повнулося, ось попробую. 2100. Нормально, есть. Ну и еще остается мне. Если выиграю сейчас, то еще раз выиграть и заберу серию с победами. И тем самым уже будет проще. Ну я скажу, не знаю, сейчас подивимся. Так, давайте еще раз, наверное, из эпичную попробую. Чемпіонатом там небагато виграно. Надіюсь, що потягну. На цю рибу має даже є бонус від ліцензії 6,3 аж. Де я його поймав, не знаю, але він є. Так, суперник грає без усилень. Ну і це ж, звісно, плюс. Значить, шанс забрати серію з побідами, він є. 2100. На 12 зв'язд не залітають рибки чогось, непонятно чого. Щось не вистачає. Навірно, не вистачає прокачаної удочки. Ну, нічого. Так, 1400 в нього. Та-да, тут, я думаю, побіда мені буде точно. Да, спасибо. Так, і дивимося, приходить перша награда оця. І 30 приманок. Так, пропускаємо просто. Як завжди. Ну і дивимося, де спеціальна риба. Так. І четвертий уровень. Ну і дивимося тепер. Змінення щось покашується, чесно. Не дуже я бачу, ну рекорд залітає. Так, уже якийсь більш-менш рекорд є. Удочка, конечно, ни о чем вообще. Что есть она, что ее немає. Что сонар 30%, что удача 30%. Ну да, изменений особо немає. 2500. Слабые показатели. Да, даже на 10 звезд не заходить. Да, печальная картина. Ну-ка, что у нас тут? Что ж тут?
Так, до следующей, другой. Вообще прилично. Да, то тут цифры, я вам скажу, жесть. Наверное, вони розробочки щось подумали, подумали, і така думка цілі, які дають останню оцю коробочку, така думка дуже-дуже слабенька. І вони вирішили ці цілі переділати в такі більш-менш сложні. Якщо перші там события на спеціальні риби можна було взяти останню коробочку, то зараз уже я вам скажу. Начиная из вчерашнего события, уже стає прям дуже-дуже сложно их забрать. И це погано. Так, еще пару раз сейчас закину и, наверное, конечно, не знаю даже. Наверное, перейдем до события на форели и заберем последнюю коробку там. Так, 2300. Ну, я думаю, если вот со все позакрывать эти рыбы, то можно сейчас будет и забрать следующую коробку. Это, так сказать, долго придется так вытягивать этих рыб. Ну, странно, що немає там на більше, то есть стандартні попадаються. А ну що там? Багато ще до другої коробки тієї. Так, 13 тисяч. Ну, я вам скажу, вже й небагато. Можна попробувати зараз. Так сказати, уже ж таки не дуже там. Може, зараз і заберу. Так, ще одна. Так, 2200, 2500 ось. Давай уже, давай. Так, ну стандартні на 9 звезд. На 10 поки що немає. Ну, слив усиления происходит. Да, я не знаю, как играть тому, в кого немає вообще усилений, там по 200, по 300 их. Це буде просто величезне мучение. То есть, як бачимо, ця риба, вона заходить дуже-дуже погано, крупно. Вот, 2600 ось попадається. Так, та ну дивись, чого і досі немає тієї награди, це жесть. Так закидаєш, закидаєш і нетушки. Капець, короче, треба зараз зіграти поєдинок, тому що я бачу, що безполезна трата усилення зараз іде. Так, 7-7-7, давайте сімірочку беремо. Уціан кахі. І рідка рибка, да? Ну, як спеціально мені попадаються ті риби, які вони в мене не прокачені. Так, 880. Ну, теж отлично. І ця риба обична. 500. 400. Ну все. Суперник, то він не ловить, так що я не знаю, може, можна особо було і не старатися. Ну, так сказати, багато я не потратив, так що нехай буде. Навірно, суперник пропускає більше всього. Жалко, що не можна прокачувати приманки, так би він. 3000 приманок есть, можно было бы прокачать.
Ну, воно того не стоїть. Так що сміло пропускаємо і нормально. Так, суперник здався і дивимося. Да, і забираємо слідуючу коробку. 40 приманок. Можна зараз прокачати. Ну, я думаю, це особо нічого взагалі не поміняє, так що. Може, хіба що дасть упіймати на 12, тобто на 12, на 11 звезд. Не більше того. Так, пробуємо. Так, 3000 показує. Сонарчик 55%, так що особо ждати чогось крутого не стоїть. Опа, ну це вже щось. 3500 показує. Тобто 1300 должно бути стабільно. Да, на 11. Навіть 3500 попалось. Ладно, на цьому я поки що закінчу в поисках цієї риби. Дивіться, навіть поймав на 3500 і не забрав навіть слідуючої коробочки. Ну, я не знаю, не знаю, звісно. Тобто сьогодні вони, мабуть, ще дужче усложнили ігру, щоб взагалі не забрали. Тричі треба впіймати на 3550. Ну, багато. Три 400 є. А ну, если отключить усиление удачи, попробовать. Ни в какую. Без удачи не залетая. Жестко. Ладно, понял. Ну, в ребятам, ну, в принципі, отлично залітають. Ну, у мене щось на 3500 ніяк. Странно. А що їй не вистачає? Ну, ладно. Ні, значить, ні. Давайте, значить, тоді пробувати форель. Так, охотники на форель. Дивимося. Золотая форель. 4400 закрив. Так що все, віддихаємо. І ця форель 5200 якраз ровно я закрив її. Хорошо, значить, давайте приступимо далі. Це до рибацької битви просто. Не знаю, чи хватить мені іменно, щоб забрати останню. Пройти просто рибацьку битву. Можуть, в принципі, не хватить. Прийдеться, значить, проходить поєдинки. Ну, я думаю, що должно хватить. Зараз узнаємо. Так, по суперниках там хто на хто попав, ну, зараз подивимося. Зараз подивимося по показателям. Так, 4400. Цілі, як бачимо, не були дуже великі, великі цілі. Вполне просто рибка на 12 зірок. Да, з легендаркою там похуже все, там 5200, а 5200 це вже прилічна рибка. Так що, іменно з легендаркою, да, трудно. Трудно прилічно. Суперників 4300, просто 4000. Міфічно. Ну, пробуємо. Так. 3500, 4000. Давайте на 5000 хоча б. Легендарка є легендарка. Вона
Тут хочу беру, тут хочу не беру, так що всяке може й бути. Дуже багато раз, що я закидав-закидав і ні в какую, навіть на 11 звезд. Хоча прокачка дуже-дуже хороша. Так що її трудно впіймати. Так, ну 5093 попалось, і то хорошо. Як бачимо, по усиленні як удачі, в мінуса йду. Дуже сильно йду в мінуса. Так як щось вони жлоби не дають удачу. Єсть перше місце. Так, дивимося, що там у нас по собитію. Ну да, ще я прилично далеко там. Даже если я сейчас закрою рыбацкую битву, все равно придется, наверное, закрывать больше всего, наверное, еще и вызовы. Ну что, сейчас попробую. Просто взять первое место, а потом пару раз еще позахожу, проиграю и все нормально. Опа-на, а чого в першому раунді в нас легендарка? Не діло, це сразу скажу. Не діло, звісно. Ну нічого. Єсть, двінадцятка. Думаю, в другий раунд попаду 100%. То есть у нас получается як? Сейчас легендарка и другий раунд легендарка. Ну, жирно, я вам скажу так. Жирноватенько будет. Даже с перебором. Ребята там меняются? А не, все странно. Як так, що другий раунд міф? Дуже странно. Так, золотая форель, 12 звезд. Удочка, конечно, штопова. Із события. На Новий год. Так що, хто іграв, в того теж є якась удочка. Может быть на обычные рыбы, может на редкие, на эпичные. Самое прикольное, в кого выпала удочка на легендарных рыб. Если топовая удочка на легендарке, это круто. Ну что, будет первое место? Да, есть, ура. Отлично. Так, 5000 я, по-моєму, забрав уже там. Перше місце поки що у визові держу. Ну і 258 тисяч. Так, золота. Та ну да. В принципі. Забрати можна. Даже і без визовів. Тут серії побід дуже дорогі. Тобто, навіть просто золотою форелью зіграти три рази і остання в кармані. Ладно, зараз я зіграю таки, мабуть, і заберемо останню коробку. Пройшов я тільки що поєдинки, закінчив серію. Прийшлося, щоб забрати останню, закінчити серію на золотую і радужну форель теж закінчити серію прийшлося. Ну, ще осталось дуже-дуже багато очков, а іменно за визов. Так от. Ну і забираємо. От така от остання награда. Дві удочки 5-го уровня, в принципі, отлично, і большой пакет фортуни. Так, 28 тисяч.
Ну, тут просто пропускаем. Так, есть. Удочка на кенайжер, конечно. И удочка на выбор. Жодної нормальної удочки немає, ну нічого. Всі підуть просто мусорні. Так, пакети з жетонами. І теж мусорні удочки. Отак. Так що отак от було прохождення іменно на золотую форельку. В принципі, нормально, ну а от іменно уже спеціальна риба жре усиління немеряно. І то не факт, що забереш последню. Отак. Всім спасибо за просмотр, всім також удачі в цих событиях і пока.